Пане Наталі, хотів би також розпитати про оперативну ситуацію на півдні, тобто про контрнаступальні дії, чи вони ведуться, якщо так, то де, на яких саме територіях? Наразі ситуація ускладнена погодними умовами, це трохи замедляє, увільнює хід цих подій, але не припиняє. Наразі дуже правильним, об'єктивним і за військовою стратегією виваженим є робота артилерії, є контрбатарейне протистояння, яке і відбувається. Дуже важливим є те, що з лівого берега продовжуються масовані обстріли правобережжя. І це знак для мирного населення. Все ж таки, за можливості, якщо є така можливість, є куди, і в тому числі з урахуванням наданої допомоги волонтерськими пунктами, місцевою владою, евакуюватися все ж таки, усвідомлювати, що ворог підступний, і він битиме по жилих кварталах, битиме по інфраструктурі, яку ми намагаємось відновити після такої довготривалої окупації. І для збереження людського життя, що є найбільшою цінністю, все ж таки варто евакуюватися, якщо є така можливість. Ви також повідомляли, що контрнаступальні дії ведуться на Кінбурзькій косі, так? Чи вони продовжуються, чи є інші території, де вони також йдуть? Події розвиваються по всьому фронту. Кінбурзька коса є територією окупованою, тому там знаходяться підрозділи ворога, проти яких також ведеться контрбатарейна боротьба. Тільки тоді, коли це буде дійсно доцільно і завершено, не варто надумувати собі перемогу. Ми вміємо перемагати ефектно, красиво, виважено, і треба дати військовим саме таку можливість, тому що дуже нам заважає зайвий хайп навколо таких мнімих перемог. Напередодні також повідомляли, що колаборанти залишають нову Каховку. Чи можете ви це підтвердити, чи знову ж таки краще про такі речі не говорити доти, доки вони таки не стануться? Є певний рух, але це не означає і не треба себе заколисувати тим, що вони вже все зібрали і поїхали. Пам'ятаємо про те, що війна гібридна і дуже часто інформаційні вкиди створюються і робляться саме для того, щоб заплутати війська, щоб ввести в оману, щоб заманити в пастку, щоб створити якусь ситуацію, яка буде невиваженою, недоцільною. Тому треба дуже обережно ставитись до інформації. Те, що вони відводять техніку, дуже часто обертається тим, що вони відходять на певну відстань, створюють ефект обстрілу, потім сповіщаючи, що це зробили сили оборони або Збройні сили України для налаштування місцевого населення проти української влади. Тому дуже ретельно треба підходити до інформації і не поспішати її повідомляти, поки вона не перевірена і не підтверджена Генеральним штабом.